збирати навколо себе людей, однодумців, однозарядженців і так далі, і так далі, і так далі. Того, таке сьогодні відео, допустим, вводне. Я його записую і розказую, що вообще як буде іти. Я із тих людей, хто любить хронологію, і якому дуже важливо перфекціоніст, коротше. І мені важлива дуже послідовність. Тобто, щоб прийти до того і зрозуміти, чому там сьогодні відбувається те, що сьогодні відбувається, треба вернутися набагато років назад і знати повністю історію. Того буде історія. Історія отакого от персонажика, який, можливо, десь в моменті зможе вас вдохновити, допомогти. Як це сказати? Коротше, тільки позитив, тільки хороший настрой і тільки от, ну, типа, то, чим я живу. Я живу життя, і я насолоджуюсь від цього життя, і я вже втомився просто мовчати.